привіт усім нашим маленьким ТВ-глядачам. Сьогодні продовжуємо з вами дізнаватися про все цікаве, що можна побачити у нас у світі. Ну, зокрема, я не знаю, виходиш на вулицю, бачиш щось дуже-дуже цікаве. Буде допомагати мені сьогодні, до речі, Поліна, тому що я так щось наперед-наперед це швиденько розповідаю, щоб все встигнути. Привіт! Привіт! І от, знаєш, перше до тебе запитання, що найцікавіше може тобі трапитися, коли ти виходиш на вулицю? Даже не знаю, вроде бы все по-обычному, когда выходишь, ничего с тобой так особенно, ничего не переключится. Не трапляется, да, насправді? Це дуже класно, коли ти йдеш на вулицю і знаєш, що з тобою нічого не трапиться, це дуже прикольно. І більше того, можна, наприклад, для того, аби щось з тобою трапилося, завітати на різні там місцини. Знаєш, можна піти подивитися в театр, в кіно завітати, чи там на якусь виставку, ярмарку і так далі. Полюбляєш такі заходи чи ні? Да, люблю. А от як ти ставишся до тих персонажів, яких можна побачити? Ти в театрі або в кіно. Він начебто, знаєш, от, дивишся, начебто звичайна людина, а потім розумієш, що він виконує якусь там роль, і якось сприймати його починаєш зовсім трохи інакше. Ну, думаю, тут все как бы нормально. Он играет свою роль, делает свою работу. Так что можно его только за это похвалить, сказать, что он молодец, ну, хорошо справился со своей ролью, со своей задачей. Да, и насправді дуже прикольно бачити. Мені подобається дуже в мультфільмах, коли можна побачити такі, знаєте, от нюанси персоналізації. Якщо це якась там тварина, або я не знаю, навіть якийсь предмет, який починає розмовляти та розповідати свої такі душевні історії. Ну, от щоб такого згадати останнього. От я не пам'ятаю тварин, я пам'ятаю, які є в мультиках, а от яких саме можна побачити предметів, які можуть розповідати, от щось я тут згадати зовсім нічого не можу. Також, да, не можеш пригадати Нет. такого нічого. Ну, доки ми будемо з вами, доки ми удвох будемо намагатися згадувати предмети, які можуть розмовляти та розповідати свої, знаєте, такі душевні історії, пропонуємо вам переглянути наш відеосюжет. Малятка, сьогодні я розповім вам про вовче полювання. Зазвичай вовкові допомагають не очі і не вуха, а що? Правильно, ніс. Він першим підказує вовкові, де шукати здобич. За вітром ніс виловлює запах найдрібнішої тваринки, яка ховається так далеко, що її навіть не видно і не чутно. Тож за допомогою гострого нюху вовки вистежують свою жертву по свіжих слідах. Ось такий цікавий факт. Ну, бувайте, малята, побачимося. Чомусь здається, що цього товариша можна слухати і не переслухати з його подробицями про життя вовче, як на мене. Ну, є що послухати дійсно, буду чекати наступної зустрічі з ним обов'язково. А поки що буду вам говорити не менш цікаву інформацію про такий, на жаль, не дуже корисний, можливо, і на радість, харчовий продукт, який має назву чіпси. Знаєш, що це? Ну, так, звісно. І як? Ну, вообще, я чипсы не очень люблю. Я люблю делать сухарики, а так, если покупать или сухарики, или чипсы, это мне как-то ну, не очень вкусно. Да, чипсы ты полюбляешь робити ті, які саме з хлібу, да? Ну, правильні сухарики. Да, тому да, що да. Не ті, що можна купити на одній вітрині разом із чіпсами, ті, яких дуже багато усілякої там есенції, смакових, харчових добавок, да, і тому подібного. Тому що вони дуже-дуже некорисні, хочу, щоб ви це знали, і ви завжди це пам'ятали. Взагалі, це, в принципі, ну, чіпси це чисто теоретично легка закуска, що являє собою тонкі скибочки картоплі чи інших корнеплодів, обсмажені в олії або фритюрі. Насправді, це пересмажена їжа, яка є не дуже корисною. Там будемо знати, що це не дуже корисно для шлунку, для печінки і так далі. Можна продовжувати просто до, знаєте, я не знаю, скільки всю анатомію не розповіси, аби сказати, наскільки це шкідливо. Тому просто зараз пропоную вам і нам також подивитися ще раз і дізнатися із наших цікавих фактів про те, чому і як взагалі виготовляють, і чи можуть бути некорисними ті чіпси. Привіт, малята! Ви любите їсти чіпси? А хочете дізнатися, як вони з'явилися? Одного разу в далекому минулому чоловік-американець зайшов у ресторан містечка Саратога-Спрингс.
щоб пообідати, та замовив собі смажену картоплю. Але скуштував, поскаржився на те, що картопля була занадто товстою. Тоді шеф-повар ресторану не розгубився. Пішов на кухню і нарізав овоч настільки тонесенько, що його неможливо було взяти виделкою. І підсмажив. Така страва дуже сподобалася американцю. Цю новинку внесли в меню. З того часу люди почали їсти чіпси. Ну, насправді, про всю шкоду нам не розповіли цього продукту, але буду сподіватися, що найближчим часом ми вам точно це розкажемо, що вони дуже некорисні і не варто їх їсти просто у енній кількості, тому що потім починаються хвороби, лікування, а пігулки ніхто не полюбляє пити, тому тут є такий взаємозв'язок. Ну і далі будемо переходити до менш, знаєте, таких менш шкідливих речей, насправді, до більш навіть приємних, тому що будемо говорити про котиків. Сьогодні ми будемо розповідати вам про бенгальську породу. Знов таки, як вона буде виглядати, як ти думаєш? Я опять таки не знаю. Ну, если бенгальская, да, то может быть это у кота какой-то яркий раскрас, mm-hmm. і може постійно хоче грати, не сидіти йому на місці. Ну, як так? Ну да, тому що в нього от назва така сама запальна, да, як у той бенгальський вогник, який лише дай там невеличку іскру йому, і він потім починає отак от просто іскритися. Да, так само, можливо, і кошка має такий характер запальний, який тільки, ото як кажуть, тільки тронь, да, і потім вона починає і гратися, і не може зупинитися, і може сердитися, і тому подібне. Ну, насправді кажуть, що вони дуже самостійні, хоча, в принципі, вони навіть дуже грайливі. Тобто таке поєднання. Знаєте, що начебто і самостійна кішка, і при цьому всьому вона починає дуже полюбляє так от гратися. Коли ввечері приходить якийсь господар чи там член вашої родини, вона починає на нього стрибати і починає з ним гратися. Там починаються оці усі, знаєш, граєшся, потім котик ото як розлютиться і не може зупинитися. І він думає, що просто ти кудись встаєш, починаєш йти, а вона думає, що ноги з тобою граються, з ним граються і починає на ноги там настрибувати, тому подібні отакі речі робити. Так, теоретично ми сказали, що це повинна бути дуже яскрава, зовні дуже класна і неповторна кішка, яка має запальний характер. Ну тому, як вона виглядає, який в неї характер, зараз будемо дізнаватися з нашої наступної рубрики. Якщо ви побачите кішку, схожу на маленького леопарда, то знайте, це бенгальська порода котів. Ця тваринка граціозна і пластична. За кольором буває рудою, сірою або білою, але завжди з гарними плямочками. Ця мила кицька – немов плюшева іграшка, яку хочеться постійно тримати на руках. Полюбляє ласку і увагу, іноді буває мрійливою. Може зупинитися в красивій позі і довго, вдумливо сидіти. Бенгали дуже грайливі та допитливі, але кмітливі і не сунуть свій ніс туди, де небезпечно. Зазвичай кішки бояться води, але тільки не бенгальські. Вони полюбляють купатися і із задоволенням приймуть ванну з господарем. А ще ці кішки настільки віддані, що готові супроводжувати свого господаря скрізь – на дивані, в ліжку, на кухні. Вони, немов цуцики, будуть переслідувати свого власника, бігаючи за ним по п'ятах. Виявляється, були ми з тобою праві, тому що виглядають вони дійсно класно. Вони прикольні, маленькі такі леопарди, тому що ми бачили, да, на відео такі, да. Начебто. І не скажеш, котик, але дуже такий красивий, дуже гарний. І, як на мене, це такий, який не трапляється щодня на вулиці. Навіть. Тому що ми звикли, що є у нас така біда, як ці котики, які самі по собі на вулиці живуть. Але таких красавців у нас немає. Ну, будемо сподіватися, що будь-яких котів у нас буде дуже мало таких бродячих та гулячих самих по собі. І всі вони знайдуть своїх господарів. Ну що, начебто все сказали, що сьогодні хотіли. Ну да. І думаю, що саме час попрощатися та побажати гарного дня нашим телеглядачам. До свидання.